Для мене це, мабуть, якийсь певний історичний момент, що така дискусія такого рівня відбувається, і що вона відбувається в позитивному ключі, в такому теплому, м'якому, лагідному. Я люблю бути відвертим, якби, в своїх судженнях. Дивіться, якщо утилітарно підходити до життя з позиції профіт чи не профіт, вигідно, невигідно, то, власне, сучасним людям взагалі фіолетово на те, чи має мова там ідеологічне забарвлення якесь. Для більшості там сучасних молодих людей мова – це там інструмент комунікації, інструмент обміну інформації, донесення певних своїх наративів, своїх ідей, досягнення, власне, успіху кар'єрного, там, в бізнесі, заробітку, там, фінансів, такого іншого. Якщо підходити лише з цієї позиції, то мені важко щось аргументувати. Тому що, ну, очевидно, наприклад, якщо ми говоримо от поле кирилиці, то найбільше домінантно в цьому полі є російська мова. Носії цієї мови мільйони там, ну скільки десь, мабуть, скільки там в Росії? 160 мільйонів носіїв мови тільки на території Російської Федерації. Плюс, якщо ми говоримо по всьому світу, ну це, мабуть, мільйонів 300, а може і півмільярда, як би розуміють цю мову. Тому якщо говорити про утилітарний підхід, що більш вигідно, звичайно, більш вигідно комунікувати саме цією мовою, тому що та кількість людей, які можуть тобі принести якийсь результат, використовуючи цю мову, вона набагато більша, ніж те мовне поле, яке є українським, наприклад, або білоруським, та там ще менше. От українське мовне поле, ну скільки це? Ну, може, 100 мільйонів по всьому світу. Хоча це, мабуть, я дуже перебільшив. От. Тому з точки зору утилітарної мені важко переконувати взагалі когось, що потрібно переходити на українську мову. Але я своїм прикладом хочу, власне, прив'язати мову, я зараз звертаюся до молодих людей здебільшого і до тих самих тренерів, які є молодими людьми здебільшого, мабуть. Що мова – це є складова національної безпеки. Це є певна стратегічна річ, це фундаментальна така основа існування нації і основа самоідентифікації. Тобто, якщо ви хоча б всередині себе, там, десь в закапелках свого серця чи мізку, чи мозку, ототожнюєте себе з Україною і вам дійсно болить, чи буде майбутнє у цієї держави, чи буде майбутнє у наших з вами дітей, у наступного покоління, чи зможе країна вистояти в цьому глобальному геополітичному урагані, який розвертається з кожним днем все більше і більше. Якщо у вас це десь йокає, десь воно там резонує, то, власне, тоді у нас з вами є про що поговорити. Виходячи з позиції ідеологічної, мова – це є код, яким кодується людина. Ми можемо говорити, наприклад, про мову програмування. Там Strauss Trupp, C++, або там Java – це мова програмування електронних систем. Ми бачимо, що в світі є декілька цих мов програмування, і, власне, певні електронні системи користуються однією мовою, певні іншою мовою. І так само, і якщо говорити про людей, от коли народжується дитина, це чистий лист, там чек, табула раса, чиста дошка. І її починають кодувати інформацією. Батьки, навколишнє середовище. Ну, власне, кожну секунду дитина цю інформацію в себе вбирає, починаються формуватись нейронні зв'язки, триває розвиток, і дитина врешті-решт цієї чистої дошки перетворюється на носія певного коду, певних наративів, певної моделі поведінки. І мова – це є от та фундаментальна річ, це той код, якою програмується дитина в першу чергу, тому що всі ми діти. Тільки дорослі, ми коли всі були дітьми, всіх нас програмували. І от, власне, першою великою вразливістю цього українського соціуму є те, що ми є в кирилічному полі. Тобто, ми є, наша мова – це є кирилиця, наш код програмування український, він стоїть поруч з кодом програмування російської мови. У нас схожі літери, у нас, власне, дуже багато схожих слів. Все це історично, якби, має певний процес. Оскільки я вважаю Кремль
і Російську Федерацію з тими імперськими мотивами, які вона має ворогом української держави, української ідентичності, для мене це є перша вразливість, що наша мова, вона є, по суті, ті, хто розуміють українську мову, вони розуміють і російську мову, і навпаки. І ми дуже вразливі до інформаційного впливу російської мови. Це потрібно розуміти. Я принаймні це розумію, і я це намагаюся передати. І тому, коли ми говоримо про людину як про соціальну істоту, яка кодується, якби це не звучало так радикально і жорстко, нам потрібно серйозно задумуватись над тим, а в якому ж ключі ми кодуємо нове майбутнє українське покоління. І тут мова має визначне значення. Якби наша мова була на базі латиниці, було б простіше. А оскільки наша мова на базі кирилиці, нам навпаки втричі, в 10 разів більше потрібно привертати на це увагу, щоб мати змогу протистояти інформаційному полю Російської Федерації, яке є тотально домінуючим, на жаль, поки що. Поки що. Тому я хочу одразу зауважити, що ні в якому разі ми не маємо права робити речі, які б пригнічували і ображали тих людей, які в силу певних історичних процесів, в силу того, що вони не обирали, де народитися, в якій сім'ї народитися, в якій частині країни народитися, ми не маємо права ображати цих людей лише через те, що вони послуговуються російською мовою. Їх так закодували. Але ми маємо повне право і морально-етичне зобов'язання перед поколіннями зробити так, щоб той код наш український, українська мова, став для них бажаним, цікавим, щоб їм захотілося самостійно перейти на цей код. Або в цьому інформаційному полі, щоб вони прийняли рішення на користь української мови. Для цього в сучасному демократичному суспільстві є дуже багато інструментів. Один з них – це, власне, тренди, які може формувати суспільство, а людина як соціальна істота завжди в більшості своїй схильна слідувати певним трендам. І отут я хочу тепер розповісти мою історію. Я можу бути лише вдячний там Богу, Творцю, долі, провидінню, чи що там, що я народився, власне, в такій родині, де базовою мовою була українська мова. Я народився в Києві, в двомовному середовищі, але мене так виховала моя мама і закодувала мене українською як базовою. Все, це фундамент. Я цього не обирав, так сталося в житті. Дякую. Когось не закодували так, і я це прекрасно розумію. І я поважаю історію іншої людини, іншого суспільства, яке є поруч зі мною. Я отакий закодований в такому напрямку, в такому ключі ріс абсолютно в двомовному середовищі. Більше того, я навіть, не будемо лукавити, Київ – це не двомовне середовище було, це було середовище здебільшого російськомовне. Я не знаю, до моменту там мого вступу в університет, фактично українською мовою я, мабуть, спілкувався лише вдома. А здебільшого, коли я виходив у школу, коли я виходив на вулицю, всюди лунала російська мова. Так було. І, власне, оцей такий дисонанс, він і спонукав мене до написання тої ж самої наукової роботи, яку я робив, навчаючись в університеті, «Проблеми популяризації української мови серед молоді України». І там головною тезою було єдине, що поки українська мова не стане модною, поки це не стане трендом, у нас нічого не зміниться. І саме тому я, усвідомлюючи те, що та творча діяльність, якою я займаюсь, вона має великий вплив на людей, на молодь. Саме тому антитіла, там, 99% свого творчого доробку здійснюють українською мовою. Тому що ми щиро вважаємо, і це є наша ідеологічна така історія, що через музику, через популярні пісні можна робити мову популярною. Можна робити так, щоб ця мова перейшла з формату третьосортної, в якому вона
тривало існувала протягом дуже довгого періоду часу, буквально багато-багато десятиліть, що перейшла в формат модної і такою, якою принаймні прикольно спілкуватися, а вже далі вигідно. І це був певний процес, він дуже довготривалий процес протягом там 12 років існування гурту «Антитіла». Нам прийшлося дуже багато чого подолати, щоб, я вважаю, вже певною мірою переломити оцю чашу терезів на користь того, що тепер уже українська мова гурту «Антитіла», вона йде як певний бонус. Це вже певна така характеристика гурту, яка дає навіть нам певні привілегії. Але на той момент, коли ми починали, було набагато вигідніше. І зрештою, мабуть, і зараз до сих пір, на жаль, чи набагато вигідніше написати там російськомовний альбом, розширити свою аудиторію до неймовірних масштабів, де всі розуміють, всім все понятно. І, в принципі, видимий шлях успіху, він малюється досить чітко. Колія широка, все нормально. Але ми йшли цим шляхом. Йшли свідомо, цілеспрямовано. І, до речі, Марічка згадала сьогодні стосовно серіалу «Школа». От я вважаю, що сам серіал і україномовний саундтрек, і українське спілкування підлітків в цьому серіалу зробило величезний просто внесок в популяризацію української мови і в те, що вона стала трішки більш вживаною і нарешті трішки менше стала сприйматися як мова третього сорту, тому що діти побачили, що там успішні, красиві підлітки спілкуються цією мовою, і вони цей рольову модель свідомо чи несвідомо починають переймати на себе. Що я якби раджу робити всім тим, хто от дійсно ідеологічно вже хоче перейти, але ще поки трошки десь вагається. Дивіться, як зробив я. З якогось моменту, а здебільшого цей момент, він плюс-мінус пов'язаний з Революцією Гідності, з війною на Сході, з окупацією Криму. З якогось моменту я перейшов повністю в публічній площині, в публічній площині інтерв'ю, різних там виступів. Я завжди користувався українською мовою. Я буквально не пам'ятаю, щоб колись з самого початку існування гурту «Антитіла» я колись давав якісь російськомовні інтерв'ю. Хіба що це було інтерв'ю десь там в Білорусі, чи до Революції Гідності, коли ми були в Москві, там якісь інтерв'ю давав тоді. Але після цього це все тотально українською мовою лише. І потім в якийсь момент я прийшов до замовлення послуг і взагалі комунікації в побутовій сфері лише українською мовою. Я вам скажу так, я не зустрів за цей довгий період життя людини, яка б мене не зрозуміла. Ніде. Більше того, я от навіть приведу приклад, нещодавно на Лук'янівському ринку я зайшов, мене дружина попросила придбати там якісь сухофрукти, горішки, таке інше, і узбек стоїть цим, це все продає на великій розкладці. І в мене так трошки, якийсь такий легенький сумнів, там, якою мовою звертатись до нього, чи зрозуміє взагалі. Але потім я дивлюся, у нього на розкладках написано українською мовою, там, кешью, волоський, горіх, там, ще щось. Я звертаюся до нього українською мовою, все прекрасно розуміє, все мені зважує і відповідає так само українською мовою мені. З акцентом, зрозуміло, так. Тому перший крок – це перейти от в такому спілкуванні, в замовленні послуг, в ресторані, на заправках, в будь-яких інших місцях. Друге, нещодавно Клопотенко Женя про це згадував, дуже важко багатьом перейти на спілкування as usual. Якщо ти вже звик спілкуватися, в мене так само є велике коло людей, з якими я вже звик спілкуватися російською мовою. І дуже важко перейти, не переходьте поки що. Спробуйте зробити це м'яко. Зрештою, вас ніхто не осуджує, якщо ви не переходите з тим, з ким ви звикли спілкуватися російською мовою, на українську і не ламаєте його. Поступово, всьому свій час. Тобто не треба робити це прям радикально. І третє, що я просто hardly recommended, як то кажуть, виховуйте своїх дітей українською мовою.
виховуйте їх українською мовою, як це робимо річка Падалко, як це ми робимо зі своїми дітьми, з Оленою. У нас вдома лише українська мова лунає. При тому вони, звичайно ж, знають російську мову. Наш старший вже в другий клас ходить, молодший в дитячий садок, там вона лунає в спілкуванні між дітьми, але вчителі говорять українською мовою, на перервах вони з дітьми говорять українською мовою. І, власне, що я хочу відмітити, що якщо, наприклад, у 2015 році, коли ми гуляли на дитячій площадці в одному з парків в Києві, коли хтось кликав «тато», то завжди повертався я, тому що ну, це залізобетонна, кличуть мене мої діти. То зараз, що я хочу відмітити, коли кличуть «тато», повертаються вже багато людей. Тобто, якщо вже дитина кличе «тато», значить процес пішов. І цей процес, він, можливо, зараз поки що непомітний, але потім в якийсь момент, якщо ми всі разом впряжемося ідеологічно і зрозуміємо, що стратегічно мова важлива, цей процес в якийсь момент, може років через 5-7, він просто перекине чашу терезів на сторону української мови, і спілкування українською мовою буде таким же органічним в побуті, як, наприклад, ще там 15 років тому це було спілкування російською мовою в Києві. Я це відчуваю. Якби процес іде. Тому ловіть тренд. Ловіть тренд, тому що якщо ви впишетесь раніше, вам буде зручніше в цьому суспільстві, в цьому середовищі. Тому, власне, от що я звертаюся, три речі. Почніть спілкуватися українською мовою, замовляючи якісь послуги. Не переживайте, що вас там не зрозуміють, це все більше ваші страхи, ніж реальність. Друге, почніть з дітьми спілкуватися українською мовою, почніть їх виховувати українською мовою. Ви самі себе виховаєте, якщо у вас проблеми з мовою. І зрештою, діти лише вам подякують за це в майбутньому. Ну і третє, намагайтеся, це вже до креативної індустрії, створювати той контент сучасний, хороший, якісний українською мовою, тому що є інформаційне поле YouTube, є соціальні мережі, і це є наша величезна проблема, про яку треба ще один челендж зробити, мабуть, колись. Що таке, якби, яке інформаційне поле, коли вмикається YouTube, куди потрапляють діти? Ну, це тема для великої дискусії. Так, да, краще поки що цього не чіпати.